У свої найкращі часи він приймав до сотні рейсів щодоби, а його злітно-посадкова смуга була третьою за потужністю в Україні. Та вже два десятиліття, як аеропорт Черкаси припинив регулярні пасажирські перевезення, а останні три роки взагалі зник з авіаційного переліку портів. Хто винен у занепаді Литовища і чи є шанс, що з нього знову злітатимуть борти? Питав Станіслав Когарчук. Ось такою весняною музикою тепер зустрічає своїх відвідувачів аеропорт Черкаси. Колись потужний і відомий на всю Україну комплекс у занепаді вже два десятиліття. І весь цей час аеропорт разом з колективом живе лише обіцянками чиновників провести ремонт. Дати нове життя Литовищу обіцяли вже щонайменше шестеро голів обладміністрації і двоє президентів. Першими за аеропорт взялись теперішні втікачі – екс-голова області Сергій Тулуб та Віктор Янукович. Про потужність другий високопосадовців, заступник директора аеропорту, зараз розповідає із іронічною посмішкою. Тулуб був з Януковичем, вони там столова, їдальня була нормальна. Вони її розвалили. Янукович сказав, я хочу тут сидіти, кушати і дивитися, як злітають. Розвалили і уїхали. До 2017-го аеропорт приймав хоч якісь чартерні рейси. Зараз він просто стоїть пусткою. А все через грандіозну реконструкцію злітної смуги. Поки вона на ремонті, Литовище позбавили ліцензії. А нещодавно «Украерорух» взагалі законсервував диспетчерську службу. Скоротили до відновлення польотів. Як тільки польоти відновляться, їх опять введуть. Обладнання не убирали, все на місці обладнання залишилося. 2,5 кілометри завдовжки – це та сама злітна смуга, ремонт якої не можуть закінчити вже третій рік. В асфальтобетон на злітці закатали понад 100 мільйонів гривень. Якістю виконаних робіт головний інженер аеропорту вражений. Виждаємося, це новий асфальт, на якому ще не приземлявся ні жоден літак. Це новий асфальт. Ці численні тріщини – не єдине, чим може похвалитись новенька смуга. За проєктом на ідеально рівне покриття мали б сідати боїнги міжнародних авіакомпаній. Та тут трясе навіть нашу машину. Якість і вартість ремонту НАБУ почало розслідувати ще два роки тому, але слідчі злочину не виявили. Хоча роботи після цього так і не відновились. Об'єкт не зданий замовнику. Тобто департамент ще не отримав злітно-посадкову смугу після ремонту. Срок ремонту, згідно проєктної документації, 8 місяців. Це вже розтягується скоро на четвертий рік. На цей рік департамент підписав додаткову угоду і подовжив строк капітального ремонту ще до кінця цього року. В обласній адміністрації, яка й замовляла ремонт, претензій до робіт не мають. На жаль, чи на щастя, у мене немає документів, які підтвердили б ваші слова. Ті документи, які бачив я, є висновки експертиз, є висновки організації, і зараз ще, можливо, буде замовлений ще один аудит. І якихось висновків про те, що ця смуга не відповідає якимось даним, з ваших слів, опять же, у мене такої інформації немає. Фінальний етап робіт має розпочати, щойно дозволить погода, запевняють обласні чиновники. А коли ремонт завершать і здадуть в експлуатацію, на аеропорт чекає ще одне випробування – сертифікація на придатність смуги. Чи складе вона цей іспит, працівники Литовища відповіді не знають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.